А не відчути зворотньої реакції. Тому потрібно відчути. Тобто ви, голова обласної ради, виносите те, в чому не розбираєте взагалі. Ви не знаєте, що ви винесли, що на сесію? В тому питанні мають бути кваліфіковані відповіді. Ви задаєте питання, мають бути кваліфіковані відповіді. Тобто не має бути футбол в односторонньому порядку. Ви видірнули один, сказали спіч, і ми зараз розійшлися. Людина сказала, не підготовлена. Давайте 26 число. Ви повністю задаєте питання, то, що воно буде на черговій комісії, яка має бути перед сесією обласної ради, чого це наша. Все воно для того, розумієте. Є порядок. Якщо вже є рішення, то питання не воно. Для чого? Людина підготовлює це питання, зараз готує до сесії. Буде якщо воно не готове, то наше воно вже на сайті обласної ради. Якщо є рішення, вже питання має бути готове. Не розумієте? Не розумієте. Ну, за 20 робочих днів опубліковується на сайті. Всі проєкти рішення. Проєкт рішення. Якщо проєкт рішення, значить питання готове. А як готове? Воно ж буде що обговорюватись, зато і публікується на сайті, щоб його обговорити. Ви що в ньому не розбираєтесь, ви не розбираєтесь. Наше ви його...